Учні шкіл з різних куточків Закарпаття приїхали до Мукачева, щоб відзначити Дні Європи у МКТЕК. Студенти закладу вперше готували концертну програму спільно з учнями Мукачевської школи номер 4. Метою заходу є допомога студентам в тому, щоб усвідомити цінність об'єднання європейського об'єднання, а також приналежність України до європейської сім'ї. У програмі заходу були представлені номери, які допомогли гостям дізнатись більше про спеціальності, які абітурієнтам пропонують для вступу у МКТЕК. Що ж про себе вам сказати? Можемо фото показати фінансистів-віртуозів, цих справжніх хазяїв. Учні школи номер 4 також вражали гостей талановитими номерами. Студенти коледжу готувалися до танцювального батлу і презентували яскраві виступи. Також проявили вміння студентів у гумористичних номерах. Дай Бог за то здоров'я, щастя, Божої благодати. Ось на бабках будьте, добрі можуть скорше. Діточок, як на небі зірочок. Жіночку ти дуже файну. Давайте то, перший ярус, другий ярус. Дні Європи допомогли учням школи та студентам коледжу об'єднатися та дізнатися щось нове. Насправді ми дуже раді, що нас саме нам запропонували об'єднатися, тому що ці всі танцювальні батли, всі гумористичні сценки, я вважаю, що об'єднали нас в одне ціле. Я вважаю, що сьогоднішній захід приніс нам багато знань. Ми дійсно об'єднали коледж і четверту школу, і, напевно, це буде як крок в майбутнє, і ми вже будемо підготовувати свої голови для того, щоб занести туди нову інформацію. Ми хотіли залучити саме загальноосвітню школу номер 4, тому що вона є з поглибленим вивченням іноземної мови, а також хотіли показати, які спеціальності готують у нашому коледжі. Студенти кажуть, що вперше готували святкову програму спільно з учнями іншого закладу. Проте такою співпрацею задоволені. Ні, не важко, там всі дуже талановиті, навпаки, допомагали нам. Насправді я дуже задоволена цим днем, тому що він допомагає нам дізнатися друг друга, більше здружитись. Вокальним виступом за підтримки студентів коледжу та учнів школи привітала МКТЕК і суперфіналістка «Голос України» Іванна Ришко. Там шпіль!